Близько 30 заяв про можливі порушення виборчого законодавства зафіксували в Криворізькій поліції. На території металургійного району було виявлено факт, коли чоловік отримав бюлетень для голосування та навмисно його порвав. Відносно останнього працівники поліції склали адміністративний протокол за статтею 212 з позначкою 23 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали справи направлено до суду для прийняття відповідного рішення. А на одній з дільниць сьогодні виявили виборчі документи у дивному місці. На одній з виборчих дільниць в Інгулецькому районі, яка була розташована у одному із навчальних закладів, а саме в приміщенні туалету, були виявлені бюлетні невідомого походження. На місце було викликано працівників поліції, вказаний факт зареєстровано. Правоохоронці встановлюють всі обставини, перевіряють інформацію, після чого буде прийнято відповідне до чинного законодавства рішення. Системних і грубих порушень не зафіксовано. Дрібні мали місце, кажуть в громадянській мережі «Опора». Було два випадки, де наших спостерігачів не допустили на дільниці. Це були спецдільниці, лікарні, де аргументували тим, що потрібно мати довідку, що вони отримали негативні результати щодо ковід-тесту. Відповідно, це є рекомендаційний характер. І, відповідно, спостерігачі не повинні цього мати, і це не повинно перешкоджати їм в спостереженні. Також до поля зору спостерігачів потрапили випадки голосування поза кабінками. Зазвичай це були пенсіонери, люди старшого віку, які не хотіли йти до кабінки, бо тут більше світла, там і голосували чи на скриньки, чи не відходячи далеко від столу членів комісії. В окремих випадках ми приділяли цьому пильнішу увагу, зокрема, якщо це були випадки, коли голосували біля членів виборчої комісії, тому що це могли бути випадки контролю за голосуванням. Але це не було системно. Несистемним було і фотографування бюлетенів у кабінці в Опорі. Зафіксували два таких випадки.